14 жовтня, у світлий день Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, ми відзначаємо День захисника Вітчизни. Це свято започатковано у нелегкі часи, але стало всенародним, бо окроплене кров'ю та освячене вірою. Адже наш народ завжди прагнув до незалежності, давав достойну вічність загарбникам і відстоював рідну землю. Вітаю з цим світлим днем усіх жителів і гостей нашої громади, а також всіх тих, хто носить почесне звання захисника і захисниці. Бажаю вам усім незламної волі, надійного родинного тилу, міцного здоров'я, звершення всіх ваших мрій і побажань. Нехай надихає вас у сьогоденні і майбутньому нетлінна сила Покрови Пресвятої Богородиці. Yeah.